Пан Василь вже декілька разів був на заробітках. При цьому спробувати кращої долі на чужині довелося після 50 років. В Білорусі я робив там теж на стройці, шикатурили. Теж непогано. 2 роки тому. А цього року був на Чехах. Чекав документи теж. Наразі чоловік збирається їхати до Польщі. Каже, коли вчився та отримував освіту, сподівався все ж, як і більшість, працювати на благо рідної країни. Я робив головним зоотехніком. Я кінчав сільхозінститут. Колгоспів нема. Зооветеринарний Кам'янець-Подільський. Та я робив у колгоспах. 1 травня в Вільниці. Ту їм робив, ту й поділили. Були Боржава, Світанок і Дружба. Худоби нема, продали худоби. По спеціальності на стройку ся перебазир. Строїть. У малій та великій Ростоці та селі Дубрівка таких, як пан Василь, чимало. Та ситуація не критична, каже дубрівський сільський голова. Заняття в цих селах знайти можна. У нас село, у нас 3 села. Дубрівка, Мала Ростока, Велика. У нас аграрні села. У нас вирощують ранні овочі, люди вирощують розсаду ранню. Бачите, навіть на порту сільської ради знаходяться люди свої земельні ділянки, тут у них парники і вони відповідно тим займаються. Вирощує різні овочі і ось цей чоловік. Сімейний бізнес вже давно налагоджений, каже пан Василь, вистачає і на продаж, і для себе. Садимо капусту, садимо усе, потрошки, помаленьку усього садимо. Садимо капусту, будемо садити, завтра будемо висаджувати капусту вже вдома. Жінка, син молодий, жінка вдома, вона домохозяйка, бо жінка не може вже знайти у 53 роки роботу. Для себе, ну, на все більшість на базар, на ринок, до Мукачева. Вивозимо там, йдуть заготовачі та купляють. Вивозять туди десь у Львівщину, десь кудись туди на ті села. А ми так трудимося потихеньку та й все, як бачите. Садимо, садимо. Зараз чоловік на пенсії та за все життя жодного разу не був на заробітках. У житті ніколи я не був. Я все время тут працював, пропрацював механізатором 37 років. Вийшов на пенсію, тепер працюю охоронником у школі. Ну, то думаю, далі буду продовжувати. На заробітки я не ходив. Не за границю, воно мене правда туди не тяне, не знаю, що там доброго є. Олександр Горін каже, статистика і справді вказує на те, що іршавчани виїжджають на заробітки, а от підприємства хоч і є, та вони платять відносно небагато. Вакансії є. Вот. Да, заробітна плата, то есть где-то от 6,5 до 9 тисяч гривень, в принципі, да, то есть как бы такі заробітні плати теж у нас, скоріше, существують. Вот. Но на жаль, да, на сьогоднішній день, то есть, в принципі, люди все-таки едут, которые за границу, они отримують, скажем так, наверное, где-то порядка 25-30 тисяч гривень, да, то есть, да, там какие-то расходы есть, естественно, да, на проживание, на дорожные, да, то есть домой они все равно привозят, наверное, там 15-18 тисяч гривень, 20, я думаю, все равно чистыми деньгами получается. Та в районі намагаються попередити масову міграцію заробітчан, відповідно створюють нові робочі місця. В 2018 году у нас конкретно в Вишавском районе открылся цегольный завод в Ордановская сельская рада, то есть была инициатором и все. То есть на сегодняшний день я знаю, что такой завод есть, он працюет, и рабочие места там тоже, как говорится, створены, и они есть. Тем более мы при створении рабочих мест, я как глава администрации безусловно заинтересован, потому что это подоходный налог, который ложится нам же в бюджет. Что такое подоходный налог? Это опять же гроши, которые в нас бюджеті, де ми потім їх можемо тратити на відновлення, скажімо так, інфраструктури нашого того ж району.